вещи. Повсякчас і на віки віки. Амінь. О Господь, з'явився нам, благословен, хто йде в ім'я Господня. Господь, з'явився нам. Заставляйте Господа від ноги до повіки мені свого. Господь, з'явився нам, вступили до чили мене. Я жив мені, Господні, перемінь книг. Це сталося, і дивно воно в очах ваших. Господи, явився нам, благословен той день, ім'я Господнє. За Богородиці у серце нині прибежимо річні смиренні, і припадімо у моленню, зиваючи з вибини душевної, владичи це поможе, змилосердивши за нами, поспішимо війному із безлічі ріків, де заверни рабів твої знішим, по тобі єдину заступницю маємо. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків, амінь. Не замовнемо ніколи, Богородице, про силу твою говорити ми недостойні. Охоти тебе пристояла, благаючи, до нас визволи місті любові, озбри охорони на сині вільними, уважені всі, премудрість будьмо уважені. Дошко і спогляні прихили вухо твоє. Усяким роді роді. Господе, ми помолімся. Святий єси Боже наш, і святих перебуваєш, і тобі славу воссилаємо.
Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Сподобалися ми слухання Святого Євангелія Господа Бога, молімо. Господи, помилуй, Господи, помилуй. Премудрість прості, вислухаймо Святого Євангелія. Мир всім. Відгуки Святого Євангелія, читання. У ті дні Марія, ставши поспіхом, пішла передгір'я міста Юдине і увійшла в дім Захарії і привітала Єлісавету. Коли почула Єлісавета привітання Маріїне, зграло дитя в утробі її, і сповнилося Духа Святого Єлісавета, і вигукнула очним голосом і сказала: «Благословенна ти в жонах, і благословенний плід утроби твоєї, і звідки це мені, що мати Господа мого прийшла до мене? Бо коли голос вітання твого дійшов до вух моїх, зграло дитя радісно в утробі моїй. Блаженна та, яка увірувала, бо збуду несказаний від Господа, і сказала Марія: величає душа моя Господа, і зрадів дух мій у Божі спасі моїм, бо визглянувся на смерть раби своєї, ось бо від нині вбажати мене всі роди, бо вивчений мені велесі і святе ім'я його. Проблажи Марія з нею близько трьох місяців, і повернулося в дім свій. Святая Діва Марія, Богородице, милосердна, радуйся і спаси ті, що на тебе уповають. Пресвятая Богородице, спаси нас. Матері Слабого нашу, радуйся, спаси ті, що на тебе уповають. Пресвятая Богородице, спаси нас. Мати предвічної любові, радуйся і спаси ті, що на тебе уповають. Мати Божої благодаті, радуйся і спаси ті, що на тебе уповають. Діво, що непорочно зачала, радуйся і спаси ті, що на тебе уповають. Діво, що від херовими світліша, радуйся і спаси ті, що на тебе уповають. Діво, що від серафимів славніша, радуйся і спаси тих, що на тебе уповають. Марія, голубко неосквернена, радуйся і спаси тих, що на тебе уповають. Марія, запашна квітка дівництва, радуйся і спаси тих, що на тебе уповають. Марія, добра вихователька віку, радуйся і спаси тих, що на тебе уповають. Марія, покрова світу, ширша від небес, радуйся і спаси тих, що на тебе уповають. Марія, потіха на плаканих, радуйся і спаси тих, що на тебе уповають. Марії, прибіжище грішників, радуйся і спаси тих, що на тебе уповають. О, Марії, посередниці, що не покидала нас після свого спіння, радуйся і спаси тих, що на тебе уповають.
уповають. Марія, Єдрошінство, я благословенна, радуйся, спаси ти, що на тебе уповаю. Святого Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимося Богом бережену Україну нашу, за владу і військо, і народ її, щоб тихі мирне життя прожили всяком благ, честі і чистоті. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Ще молимося Господа Бога нашому, що вислухав голос моління на зарішених і охорони всіх людей України нашої, вчастіших випробувань та помилував рабів своїх воїнів, що зберіг і смертоносних, і рани від усякої скорботи, лиха гніву та недолі, і дав їм повернутися здоровими і в мирі. Все милостиві, Господи, вислухай і помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Ще молимося, що зберегся місто від цьому, і всякому місту, селу і країні від голоду, загибелі, землетрусу, потопу, граду, вогню, меча, нападу чужинців між особної брані, і щоб він був милостивий, добропривітний, добропомічний, благий, чоловіколюбний Бог наш, і відвернув весь гнів свій, що наступає на нас, і збавив нас від належної праведної своєї погрози, і помилував нас. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Ще молимо, що Господь Бог вислухав голос моління нас грішних і помилував нас. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Вислухай нас, Боже, Спасителю наш, надія всіх кінців землі, тиш у морі далеко. І милостивий будь милостивим, владико, до гріхів наших і помилуй нас. Бо ти милостивий і людинолюбний Бог єси, і тобі славу воссилаємо, Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Чище з умлінням сердець до Пресвятої Богородиці помолимо. Пресвятая Богородиця, спаси нас, царице моя Премогання, Марія моя Богородице, захисте сили, став правим світом, прими ласкаво ці наші нині молитви, які возносимо за наше місто Івано-Франківськ і за жителів, щоб завдяки розважності влади і сумлінності громадян укріплялися в ньому згода і справедливість, щоб у ньому завжди панувало мир та добробут. Пресвята Богородице, Мати Божа, Царице нашого краю, захисти нас, пошли нам світло Божої правди, вкажи вихід з небезпеки і суспільного хаосу.
подай нам єдність духа любові і взаєморозуміння, щоб ми всі труднощі і відмінності в поглядах змогли подолати та врятувати спільне добро. Святий архістратиже Божий Михаїле і всі святі землі української, вам доручаємо всі наші потреби. Нехай заповідь любові до Бога і до ближнього завжди буде вказівкою для нас в громадському житті. Живемо ми в часах важких випробувань, молимо вас про заступництво перед Богом. Випросіть для нас благословення і в насущних потребах нині повсякчас і на віки віків. Пресвятая Богородице, спаси нас. Ісусе, святий Сину в Єрусалиме, слава Господі, на тобі засяяла. Ради нині веселися сьогодні, а ти ж із Богородице, пішайся воскресінням Сина Твого. Слава тобі, Христе Боже, надія наша, слава тобі. Христос воскрес. Смертю смерть подолав і тим, що роба життя дарував, істинний Бог наш. Молитва пречистої Матері всій святій землі українській, прославний, святий і праведник, Отець, який маяний всій святий, помилуй і спасет нас, бо він благий і чоловіколюбець. Ще один день народження нашого славного міста Івано-Франківськ. Дякувати Богові, що ми дочекали цього дня, цей тривожний і нелегкий час, бо минулі роки пригадуєте пошість ковід, другий рік іде війна. І ось дивлюсь на вас, дорогі брати і сестри, хто тут сьогодні стоїмо, в глибокій задумі, тому що тривожний час, іде війна, яка забирає людські життя, нищить наші будівлі, але ми з вами з ласки Божої
саме війшовши в травневі дні посвячені Матері Божої, а слідуюча неділя – це буде День Матері, яке свято знову прийшло для нас, українців. Повинні пам'ятати, що сьогодні тут серед нас і ті 272 особи воїнів, захисників і захисниць, яких читали оці протодіякони, вони там з висоти з неба споглядають на нас, бо вони тут, бо людина живе доти, доки про неї пам'ятають. І тому сьогодні, шановний пане голово, всі представники влади, може сьогодні започатковується новий молебень вид тої спільної молитви нас, всіх християнських церков, бо ми повинні перш за все молитись о тих, хто жив серед нас, ділив радощі і смутки цього життя. Їх вже не буде серед нас, вони не сіли до пасхального столу, але вони приходять у наших щирих молитвах, вони приходять у снах до матері, до дружини, до нареченої. Вони приходять для нас, щоб ми пам'ятали і подивилися їм очі з тих бігбордів, які дивляться там, на тих, ми кажемо, народі стометрівці. Тому що, дорогі брати і сестри, сьогодні бачиш інколи нашу байдужість, чуєш суху статистику, але за тими іменами стоять справжні герої, що ми сьогодні ось так можемо молитися тут, познести молитви, бо їм нічого не треба. Давайте їм генеральські звання маршальські, давайте їм небачені багатства світу, вони вже там на правді Божій. Але ми кажемо, герої не вмирають. Вони йшли на війну не того, щоб бути героями, ні. Той Василь, Микола, Анна, інші кажуть, це звичайні люди, які жили серед нас, підприємці, студенти, кажуть, трактористи, не військової професії, але вони хотіли звернутися до рідної домівки. І сьогодні люди на колінах зустрічають ті сумні кортежі, коли прибувають до тих місць, де вони народилися. Але сьогодні ми маємо ту алею пам'яті, тому що пам'ять – це найголовніше. Тому вітаю всіх сьогоднішнім днем, вас, пане голово Руслан Романович, представники тут влади, вас, хто сьогодні вітали дійсно тих декілька хвилин, бо ми спішимо, тільки не знаємо куди, але нині важко, але комусь ще важче. Де немає над головою покрівлі, де сьогодні в тих окопах ви чуєте сумні новини кожний день, особливо Бахмут, і гинуть дитінки, але гинуть і навіть священники, воїни, капелани, які разом там. І саме їх підтримує та молитва, бо нині молитва і віра, вона є найголовнішою нашою християн зброєю для нас духовенства, щоб підтримати людей. Цей нелегкий час, щоб не опускались наші руки, бо ворог тільки цього чекає. Пам'ятаємо, дорогі брати і сестри, що від нас, від нашої допомоги матеріальної, духовної, молитви, тому що саме Великдень, що ми з вами святкуємо ці світні дні до Вознесіння, це якась є перемога добра над злом, світла над темрявою, життя над смертю, а ми віримо, що Україна переможе Росію. Тому що нині священники читали Євангеліє про того хворого, який 38 років був паралізований. Але він сказав, немає людини, яка допомогла. І сьогодні бачимо, як світ знав Україну не тільки по Чорнобилю колись, але сьогодні українці доказали, що ми сильні духом.
хоча ми співаємо, згинуть наші вороженьки. Бачите, ми навіть кажемо ласкаво їм. Не кажемо вороги, а вороженьки. Тож нехай вони згинуть, дорогі мої, щоб на другий рік ми з вами тисячі тут ми зустрілися на цей славний день ювілею нашого міста. Тож нехай милосердя Господь благословить наших воїнів, дорогих батьків, які сьогодні тут, може, серед нас, по тих, як кажуть, в стінах пам'яті, що сьогодні у різних місцях і селах встановлюються. І в щирій молитві ми молимося за їхній спокій. А всім нам бажаю миру, здоров'я, людського щастя. А Мати Божа, як мама завжди, вона всім прощає, що вона взяла нас під своїм опор, взяла наших воїнів, щоб вони щасливі, здорові вернулися до батьківського дому. І нехай же це нині молитовне заступництво і буде нашим славним містом, яке, яка дійсно процвітає, оновлюється. А вам, пане голову, дякую за ту, яка вже пішохідну доріжку, що біля нашого собору, бо яка ось хто приходить перший раз, сьогодні дивується, як воно прекрасно вписалося і тим робітникам, які теж родилися. То свято вас, нехай же милосердя Господь благословить нас, щастя, здоров'я на минулі літа. Христос Воскрес! Ваше високопреосвященство, Ваше Преосвященство, Всечесні Отці, вельмишановний пане Голово, Руслане Романовичу, вельмишановна Світлана Васильівна, вельмишановна депутат Верховної Ради Оксана Васильівна, дорогі брати і сестри, дорогі гості, вельмишановне і достойне наше воїнство, дорога молоде, Христос Воскрес! День народження для кожної людини – це є щось таке надзвичайне і радісне. День народження міста – це радість примножується тисячі тисяч людей, які живуть у ньому. Владика Андрій згадав ті сумні сторінки нашої історії, в якій ми ще з вами перебуваємо. І сьогодні ніхто не може ні забути, ні стерти цю страшну історію з нашого з вами життя. Ми дуже багато зазнали страждань. Але сьогодні ми повинні радіти з того, що Господь з нами. З нами правда, а там, де правда, там є Бог, а де Бог, там і перемога. Сьогодні ми віримо у наших захисників, ми віримо в Україну. Сьогодні кожен з нас від духовенства найменшого мирянина до похилого віку особи робить все можливе, щоб настав мир і перемога була за нами. Сьогодні хочеться подякувати кожному в особі нашого мера і всій його команді, і всім, хто долучається і буде долучатися до розвитку і процвітання нашого міста Івано-Франківська. Сьогодні дійсно, у цей нелегкий час, ми з вами можемо тішитися тим змінам, попри те, що війна, але місто розбудовується, процвітає, а це свідчить про те, що ми з вами небайдужі, і ми дбаємо, щоб тут люди, які переїхали тимчасово до нашого міста, знаходили собі спокій і якусь ту радість і утіху. Хай Господь благословляє усіх нас і ще прийміть найщиріші вітання і благословення від Його Високопреосвященства, владики Йоосафа. Хай Господь усіх нас береже, добра, здоров'я, перемоги, Богу нашому слава і слава Україні! Дорогі в Христі, я щиро дякую усім вам за вашу сьогодні тут присутність. На цій молитві, вітаючи усіх вас, мешканців нашого чудового міста Івано-Франківська, а також гостей, хотів би побажати, а радше запросити до двох речей.
коли виконаємо, чи коли будемо це виконувати, будьмо певні, що завтрашній день для нас буде добре. А побажати хочу вам закликати словами великого, одного великого святого. Моліться так, немов би все залежало від Бога. Працюйте так, якби все залежало від нас. Молімося і працюємо. Христос воскрес! Щиро дякуємо високопрощенним владикам, всечеснішим отцям, духовенству Української Греко-католицької церкви, Православної церкви України, Римо-католицької церкви, всім присутнім за спільну молитву. До вітання!